Накопав на музей. Відомий черкаський краєзнавець Михайло Сиволап усе своє життя займається вивченням археології Черкаської області. Майже три десятиліття вчений збирає експонати для музею, ідейним натхненником якого він є. Створили музей минулоріч, а днями там презентували першу експозицію. І це лише початок, каже археолог. Про черкаського індіану Джонса та про його дітище Тетяна Пономар. Хребет гігантського кита-базилозавра, який жив ось на цій території, зокрема, де живуть, де стоять Черкаси, навіть в музеях Києва такого немає. Натхненно та невтомно Михайло Сиволап проводить свою екскурсію. Ця кімната – мрія, до якої він йшов майже 30 років. Минулоріч у Черкасах створили міський археологічний музей середньої Надніпрянщини. Виставити експонати спромоглися лише зараз. Те, що ви зараз бачите, це лише невеличка виставка. Тут близько тисячі експонатів різних епох, всіх епох, скажімо так, із приблизно 50 тисяч того, що ми маємо в фондах. Невеличка кімната у приміщенні кінотеатру «Україна». Експонати упорядковані у 8 хронологічних вітринах. Тут і речі Івана Піддубного, і численні ілюстрації та археологічні карти. А ще прикраси, речі побуту і знаряддя праці. А ось це скіфська зернотерка. 3,5 години щодня витрачала жінка, аби натерти зерна і напекти хліба на сім'ю всього лише на один день. Експонати походять із розкопок та розвідок колективу музею та студентів, адже довгий час Михайло Сиволап пропрацював у Черкаському національному університеті. Часто знаходили цінні речі, які на чорному ринку коштують тисячі доларів. Утім, учений за увесь час не продав жодної старожитності, адже без грошей, каже, жити може, а от без археології – ні. Ти знаєш, що це особлива знахідка, яка несе багато інформації, яка займе гарне місце в вітрині музею. От я ще так зразу, ага, оце на квадратний дециметр, оце на 5 сантиметрів квадратних, це на пів метра квадратного. Теж мислю ще такими категоріями, ну і передусім науковим значенням їх. Ну, Михайло Павлович, коли він попадає на природу, на розкопки, на розвідки, ну, він почуває себе як риба в воді. Тобто це його життя. До створення музею долучаються і черкащани. Багато з представленого на виставці – подарунки друзів та добровільних помічників музею. Приносять якісь предмети, які знайдуть і передають їх, просто дарують музею. Я закликаю всіх черкащан долучитися до розбудови цього музею. Це я не собі його, я вже людина не молода, на той світ не заберу. Це залишиться нашим дітям і внукам, це зможуть всі бачити. Археолог мріє про те, аби Черкаському міському археологічному музею таки надали власне приміщення. І кожна з цих вітрин перетворилася на окремий хронологічний зал. Тетяна Пономар, Ігор Неділько, Віка Новини.